З січня 2019 року українці мають змогу звернутися до управління соціального захисту населення, щоб отримати матеріальну допомогу від держави за програмою «Муніципальна няня». Батьки, які знаходяться по догляду за дитиною, декретній відпустці, або можуть бути вони і або можуть і виходити на роботу, незалежно від того, працюють вони чи залишаються вдома по догляду за дитиною, вони будуть отримувати додатково 1626 гривень на залучення спеціалістів по догляду за дітьми. Для отримання коштів батьки мають укласти договір з найманим працівником або організацією, яка надаватиме необхідні для сім'ї послуги, та надати в управління соціального захисту населення ряд документів. З собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код одного з батьків, свідоцтво про народження дитини, а також копію офіційного укладеного з нею договору. Крім того, потрібно написати заяву на отримання компенсації і надати документи, що підтверджують оплату послуг няні. Обирати няню батьки можуть самостійно. У договорі мають чітко визначити графік роботи найманого працівника. За бажанням можуть доплатити власні кошти, щоб збільшити навантаження няні або іншого необхідного працівника, передбаченим у програмі. Звичайно, батьки мають право самостійно обирати собі няню, адже з початком роботи такої нової програми, я думаю, що ринок послуг у даній сфері буде поширюватися. Держава надає таку допомогу в такому розмірі, все, чого вам не вистачає, в принципі, маєте доплатити самі. Може, вам буде і достатньо, щоб муніципальна няня виходила там на годину-дві. Так звана няня може не лише доглядати за вашою дитиною, а й надавати такі послуги, як прибирання, допомога у господарстві тощо. Всі обов'язки найманого працівника батьки мають обговорювати особисто з ним та прописати у договорі найму. Батьки, маючи графік виходу на роботу, собі узгодять із такими надавачами послуг, як соціальні няні, зранку, вечором або просто прибирання, або, наприклад, купити продукти харчування чи ще якісь там додаткові послуги. Це вони будуть обговорювати в індивідуальному порядку. Щоб послуга муніципальна няня не стала наживкою і можливістю використання коштів не за призначенням, таке нововведення буде триматись під контролем не лише батьків, а й держави. Управлінням соціального захисту залишається контроль за правильним використанням чи там якісним наданням послуг, аби уникнути шахрайства або інших якихось неправомірних дій. Наразі послуга «Муніципальна няня» вже вступила в дію, і кожен охочий має право скористатись грошовою допомогою від держави. Для цього варто лише звернутися в управління соціального захисту населення із необхідним пакетом документів.